Атла з Україною в серці. Всім привіт, мене звати Таня і я з міста Тернополя. І зараз я вам розповім про тернопільську погоду. 30 липня у Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря вночі 18-19 градусів тепла, вдень 23-28 градусів вище нуля. Цього липня на Тернопільщині, починаючи з самого ранку і до пізного вечора, небо буде вкрите хмарами. Ввечері очікується дощ. Температура повітря вночі 18-21 градус тепла, вдень 23-29 градусів вище нуля. І на завершення хочу побажати вам мирного неба над головою. Всім па-па! Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.